Вітаю, друзі! Ви лише погляньте, яке крутезне худі, яскраве від бренду Enchanted. Дуже класний, яскравий колір. Я б сказала, це такий насичено-кораловий, крутезно виглядає. Якісний матеріал у складі 80% бавовни, накладні кишеньки, усі краї виробу оздоблені еластичними манжетиками. Ось так виглядає задок худі, комфортно розчіпається на замок захистом від прищібань. Всередині м'ягесенька флісова підкладочка і капюшончик з трикотажною підкладкою. Дуже класна, яскрава, практична та зручна худі. Чудово підійде для щоденних прогулянок. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.ua.